за область, я вам хочу сказати, що всього-навсього 52 добровольця є. Решта військовозобов'язані, ті, які прибули, це по виклику. Патріотизм наших людей чомусь кудись зник. Справжні патріоти знаходяться зараз на передовій, це правда. І були призвані в перші три хвилі мобілізації. Четверта черга проходить дуже складно і, відповідно, добровольців, я вже сказав, що досить мало. Тому, якщо є добровольці, запрошуємо знову ж таки військовий комісаріат. У Тернополі працівники військомату визнають провал оповіщення військовозобов'язаних по місцю проживання. Люди не відкривають двері, обманюють, переїжджають. Відтак у обласному центрі тепер зосереджуються на оповіщенні чоловіків за місцем роботи. Людина вважається оповіщеною не тільки, коли їй вручили повістку, а людина вважається оповіщеною тоді, коли керівник підприємства в усній формі довів до військовозобов'язаного товаришу Іванов, вас викликають у військовий комісаріат. Це людина вважається оповіщеною. Не треба писати накази, не треба плодити кучу бумаг. Чомусь нас люди думають, що якщо повістку йому не вручили, то він не є оповіщений. Це неправда. Згідно з указом президента України про проведення часткової мобілізації, відповідно до закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, оповіщення – обов'язок не працівників військомату, а керівників підприємств, організацій, установ, керівників селищних, сільських, міських рад, кажуть військові. Це розуміють не всі, тож винних посадових осіб притягуватимуть до відповідальності. Принаймні, в Тернопільському районі за це беруться вже. Вже прийнято рішення про складення такої комісії з представників міського комісаріату, районної державної адміністрації та міського районного відділу міліції. Ці комісії будуть їздити і будуть перевіряти стан роботи. Тому що в нас є деякі сільські ради, які на сьогоднішній день не провели ні оповіщення, ні не призвали жодного військовозобов'язаного по мобілізації. До них треба приймати якісь міри, тому що так не може бути, що одні виконують планове завдання на 100%, на 200%, а інші сидять, вибачте мене, і чекають наступних виборів. Тому що я вважаю, що вони працюють на наступні вибори, які відбудуться в нас восени. Напевно, що не повною свідомості чи усвідомлюємо, що на території України йде війна, як би вона не називалась, чи це антитерористична операція, чи це там миротворча операція, чи ще щось, іде війна. Загарбники, російські окупанти знаходяться на території України. І ми маємо боронити наш край. Тому ще раз хочу наголосити, що військовозобов'язані, які подані в розшук, вони рано чи пізно все одно будуть знайдені, рано чи пізно повернуться додому.